Без належних умов, холодних класних приміщеннях. Учні Квасівської школи вже багато років змушені тіснитись в пристосованих приміщеннях. Всього заклад складається з 7 корпусів. Наймолодший збудований у 1945-му, а одна найстаріша будівля, колишня угорська жандармерія, побудована у 1869-му. Зараз тут навчаються діти молодшої ланки. Навчальний процес не відповідає ніяким, ні санітарно, ні гігієнічним нормам. Учні знаходяться, скільки там у нас квадратів, 24 учнів, немає місця ні для вішалки, ні для шкафчиків. І тим більше, що з 2018 року реформа шкільна нова запрацює і нові вимоги до першого класу, от ми їх будемо набирати, там повинна бути вільна зона. Коврики, окремо учня посадити. Взимку учням особливо дискомфортно, немає можливості елементарно помити руки чи скористатися вбиральною, адже усі зручності на вулиці. На дворі проводять і уроки фізкультури. Учні кажуть, вчитися в нормальних умовах просто мріють. На даний момент умови в нашій школі, вони не дуже такі сприятливі для нашого навчання. Хотілося б, щоб була нова школа, щоб її побудували з хорошими умовами для нашого навчання і щоб ми з радістю ходили до школи. У спортзал, щоб було де пограти, футбол, щось таке. У нашій школі також було б необхідне спортивне поле, на якому також можна було займатися спортом. І нормальних приміщень для уроків, також учительської для вчителів. Як на мене, то не вистачає якихось вбиралень, просто елементарних умов – це води, тому що перед вживанням їжі ми не можемо навіть мити руки. Хотіли б з великою школою, де всі учні, щоб були разом, навчалися. Поки тривають канікули, шкільні приміщення місцеві намагаються привести до ладу власними силами. Фарбують, білять, прибирають. Однак це ситуацію не вирішить. Ця школа в аварійному стані, не витримує ніякої критики. Приміщення вони не відповідають санітарним вимогам, немає стільки освітлення в школі, немає нормального тепла. Тому що якщо великий мороз, значить ми не можемо нагріти тут температурний режим. І це є серйозною проблемою. Ми зверталися неодноразово вже всі інстанції, де лише ми могли за ці роки. І Кабінет міністрів, і адміністрація президента, і обласна адміністрація, всі практично ешелони влади, де би нам допомогли у будівництві школи. У цих класних приміщеннях, пристосованих до учбового процесу, вони не підлягають ніякої критики, тому що ні санітарним вимогам вони не відповідають нічого взагалі, де є на сьогоднішній день серйозна проблема. І ось нарешті цього літа з'явилась надія, що місцеві діти будуть навчатись у належних умовах. Кабмін виділив перший транш на будівництво нового навчального закладу, фундамент якого почали зводити кілька років тому. Проте далі справа так і не пішла. На сьогоднішній день розпорядженням Кабінету міністрів нам виділено 5 мільйонів гривень на будівництво нової школи. Але є проблема з тим, що ці кошти направлені на Рахівську районну державну адміністрацію. Зараз голова обласної адміністрації звернувся з листом у Мінфін про перекидку цих коштів на УКБ обласної адміністрації, тому що вона є прямим замовником будівництва школи. Ми просили Василя Васильовича Петьовку, народного депутата України, про те, щоб нам посприяв теж чим поскорше перекинути ці кошти, тому що гірський район, і нам треба їх освоювати до зими. З депутатським запитом до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана звернувся народний депутат України Василь Петьовка. У запиті йдеться про те, що задля ефективного та своєчасного освоєння коштів щодо початку осінньо-зимового періоду необхідно внести зміни до розпорядження Кабміну щодо розподілу субвенцій та перерозподілити субвенцію в обсязі 5 мільйонів з бюджету Рахівського району до обласного бюджету Закарпатської області. Замовником будівництва школи в селі Кваси Рахівського району Закарпатської області є управління капітального будівництва Закарпатської облдержадміністрації. Після побудови нового приміщення школи учні з Квасів нарешті матимуть змогу навчатися у оптимальних умовах. Нова школа буде складатися з 3 корпусів і буде розрахована на 500 учнів. Є тенденція на збільшення приросту населення, є зараз дуже багато працівників, які працюють у санаторії Скатиса, які приїхали з інших регіонів, також свої діточок дають у школу. І в нас такого немає, щоб із села хтось виїжджав, а наоборот люди приїжджають, приписуються тут, проживають і збільшується населення. Коли кошти нарешті надійдуть на відповідні рахунки, вже можна буде розпочинати і будівельні роботи. Звичайно, на новий заклад потрібен не 1 мільйон гривень, та надія, що він таки з'явиться в селі, вже є.